тернопільські пластуни передали журналістам обласної телерадіокомпанії «Вифлеємський вогонь миру» – символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа. Світло вогника – символ тепла, миру та злагоди, а також душевного спокою і любові до людей, кажуть дівчата. Напередодні Різдва пластуни передають Вифлеємський вогонь у всі державні установи, навчальні заклади та громадські організації області. Також усі охочі можуть запалити вогник у тернопільській станиці Пласту. Він горітиме там до 19 січня. Ми передаємо цей Вифлеємський вогник тернопільській телерадіокомпанії і бажаємо їй всього найкращого. Традиція передавати Вифлеємський вогонь миру започаткована в 1986 році австрійськими скаутами. І щороку скаути з Австрії їдуть в місто Вифлеєм, де народився Ісус Христос, беруть цей благодатний вогонь, привозять в місто Відень і роздають всередині грудня всім скаутам світу. Понад 19 років традицію цю підхопили пластуни з України. І щороку ми теж в складі делегації є вже кілька років, куди їде місто Відень, де приймаємо цей благодатний вогонь з міста Вифлеєму і привозимо його сюди. Ми роздаємо по різних установах нашого міста та області, це державні структури, лікарні, навчальні заклади, також організації, які нам допомагають в розвитку нашої організації «Пласт». І всім бажаючим, хто бажає мати цей благодатний вогонь на святий вечір в час різдвяних свят. Цей вогонь приносить мир, радість, тепло всім людям, які цього потребують.